Чи є блогери журналістами та як відрізнити коментар представника мас-медіа від суб'єктивної думки у соцмережі? З грудня в Україні тривають обговорення закону про ЗМІ. Документ не змінювали з 90-х років і зараз він не відповідає вимогам часу. Круглі столи зі столичними акулами пера вже відбулися. На черзі регіональні, кажуть законотворці, тому обговорення місцевих змін розпочали з Дніпра. Ми не хочемо, щоб цей закон обмежував свободу слова. Друге, ми не хочемо, щоб цей закон обмежував свободу медіа. Третє, ми тут якраз хочемо. Ми хочемо, щоб цей закон прибрав зайві перешкоди для того, щоб медіа вільно розвивалася, заробляли гроші. Найголовніше буде досягнення цього закону в тому, що глядачі, слухачі і читачі почнуть отримувати більш професійний, якісний, збалансований, чесний контент. Дніпрян цікавили питання переоформлення ЗМІ, де засновниками є представники влади, а місцевих блогерів. Чи варто реєструвати сторінку соцмережі, якщо її власник має велику кількість фоловерів? Нам же ним користуватися цим законом. Це гарна практика взагалі там всіх держав всього світу, коли фахівцям надається можливість висловитись, важливо взяти участь в обговоренні, бо саме нам же ним користуватися цим законом.